так як... По личному решению Рината Ахметова фонд «Первый в Украине» отреагировал на вызовы, с которыми столкнулась наша страна, и было принято решение выделения 300 миллионов гривен на борьбу с пандемией в области. Вы бачите динамику. На счастье, вона не так швидко у нас розповсюджується, як у всьому світі. Наразі в Дніпропетровській області нараховується 71 підтверджений випадок коронавірусу. Це близько 2% від загальноукраїнської цифри. У нас є випадки на коронавірус. Ми благодарні всій допомозі, яка приходить по місцевим. Ми знаємо, що не так ми зможемо коронавірус побити. Павлоград. Мы сейчас перегружаем для Каменского и Кривого. Да, я понял.